У Мукачівській міській раді відбулося засідання робочої групи по контролю за діяльністю суб'єктів підприємництва, що проводять операції з металобрухту. Причиною наради стали часті крадіжки майна, яке знаходиться у володінні комунальних підприємств. Викрадають кабелі, викрадають дюки, викрадають із різні труби, крани металеві. Крадіжки почалися особливо після того, як підняли ціни на метал за кілограм. Крадіжки відбуваються дедалі частіше. Розповідають про викрадення кабелів та навіть каналізаційних труб у підвалах будинків. Комунальні підприємства ставлять під сумнів роботу правоохоронців. Кабеля мідного, які теж зверталися в поліцію, нічого, ніякої, значить, відповіді немає по цьому питанню. Ну, не знаю, це я не вірю, що не можна от в такій кількості, якщо з будинку викрали порядка 50-60 метрів каналізаційної труби, що не можна виявити, куди її поділи. Також ласим шматочком для крадіїв стають каналізаційні люки. Протягом півроку їх викрили близько сотні. Таким чином у водоканалі вже зазнали збитків на понад 200 тисяч гривень. Ідеєю цієї наради було донести до всіх підприємців, організацій, які заготовляють металобрухт, щоб вони не приймали крадене, не скуповували крадене, тому що ці гроші дуже мізерні, а шкоди місту наноситься дуже велике. У пунктах здачі металобрухту пояснюють, часто крадії роздрібнюють метали і важко зрозуміти, що саме люди хочуть здати. Дрібнять, розбивають ті ж труби, кувалдою подрібнять, то не видно, що тут принесуть. Будемо приймати міри. Закінчили нараду одноголосним рішенням про співпрацю комунальних служб, пунктів прийому металобрухту та правоохоронних органів.